Лучани знову скаржаться на неприємний запах по всьому місту. Кажуть, специфічне амбре найбільш відчутно зранку та ввечері. І фільтрувальні поля на цукровому заводі, і лепляни, думаю, це в комплексі все ще дає нам от такі от неприємні моменти, і їх ще досі не змогли ліквідувати. Думаю, що якісь там викиди, якісь десь кудись нечистоти якісь, я так думаю, що інакше і ж нічого так не пахне. Сезонність не спостерігали, бо оці вихідні дні був дуже неприємно. У Луцькій міській раді торік експертна комісія більше місяця досліджувала надокучливі запахи. Висували багато теорій походження смороду, що це і очисні споруди цукрового заводу, несанкціоновані викиди нечистот. Говорили навіть про те, що у Луцьк звозили рештки тварин із Ковельського ветсанзаводу. Жодне припущення не підтвердилося, натомість уже цьогоріч з'явилось нове. Екологи кажуть, що швидше за все проблема у каналізаційних стоках. Коли вода була дешевша, її багато використовували. Тобто і промисловості, і заводи, і підприємства, фабрики працювали, да і громадяни не так економили. І тому концентрація оцих рідких відходів була більш розбавлена, тобто менше запахів. Зараз більш економлять, і тому вона більша концентрація. Працівники Луцькводоканалу обурюються, мовляв, технічно усе справне. Запевняють, протягом останніх 10 років у каналізаційній мережі не змінювали нічого, що могло вплинути на посилення неприємних запахів. Знову припускають. Кажуть, можливо, у каналізацію зливають відходи місцеві заводи. Одна із таких певних проблем утворення запаху – це може бути тоді, коли несанкціоновано роблять скиди в нашу мережу, або ж скидають такі стоки, які не відповідають тим величинам, тобто по своєму складу, характеристиці, вони не відповідають. Внаслідок чого йдуть певні хімічні реакції. Аби вирішити проблему неприємного запаху, спершу потрібно знайти її джерело. Екологи кажуть, проведуть перевірку. Луцькводоканал теж проведе внутрішню інспекцію і вже тоді вирішуватимуть, як діяти далі.